Сьогодні у Міністерстві прем'єр ми підготували для вас таку добірку свіжих кліпів. Ой, не солодко! Потеп, Олег Винник, Позитив, Надія Мейкер, Юрій Горбунов. На щастя! Музики в Україні! Наталка Карпа, Я так тебе люблю! Олег Скрипка, Two Colors. Михайло Поплавський, Юний Орел. Ти йди від джерел до джерел, до джерел. Не пропустіть, найкрутіші релізи тільки на М1, рівно о 19:00 у Міністерстві прем'єр.